тримай всіх. Ігор у біді. Так, прямо. Тут праворуч. Отримавши сигнал СОЗ від сина Ігоря, впливовий бізнесмен Михайло Давиденко тут же підняв по тривозі власну службу охорони. Вишколені колишні працівники спецслужб Левін і Пономаренко зреагували миттєво. За GPS відстежили місце знаходження телефонного апарата хлопця. Бачиш, в машині хтось є. Не рухатись! У заляканого чоловіка знайшли мобільник та гаманець Ігоря Давиденка. Але він божився, просто йшов на роботу. Побачив покинуту машину із відкритими дверцями. Вирішив почистити салон. Дивлячись на нажахливого пояка, досвідчений Левін зрозумів – це правда. Це не він, не його робота. Михайло Петровичу, Ігоря викрали. Давиденко-старший розповів слідчому Максименко, тривожний сигнал з мобільного Ігоря надійшов о 6:30 ранку. І в нього, і в сина на телефоні встановлена програма SaveMePro, що дозволяє відправити сигнал СОС на визначені номери без розблокування телефону. Програма показала місце знаходження сина. Виявивши покинуту машину викрадачів, охоронці поїхали до нічного клубу, де відпочивав Ігор. Забрали відео з камер спостереження. Переглядаючи відео, правоохоронці зробили перші висновки. Вочевидь, викрадачам до 30 років. Судячи з рухів, вони треновані. Невдовзі слідчому зателефонували з ДАІ. Номери покинутої машини пробили по базі. Виявилося, її викрали цього ранку. Зафіксована заява власника авто про крадіжку. Жодної зачіпки. Тепер залишалося чекати, коли викрадачі самі вийдуть на зв'язок. Оголосять суму викупу. У тривожній невідомості минула година, друга. Аж ось на електронну пошту Давиденка-старшого надійшов лист з прикріпленим відеофайлом. Далі викрадач наказав батькові до наступного ранку приготувати потрібну суму і чекати інструкції. Слідчий Максименко мав неабиякий досвід звільнення заручників. Запевнив Михайла Петровича, що зараз найважливіше – тягти час. Напишіть, що сума величезна. Потрібно 2 доби. Давиденко дослухався поради. Зазначив, що банківським клеркам потрібен час, аби зібрати 500 тисяч готівкою. Та злочинці були невблаганні. Відповіли, якщо за 24 години грошей не буде, батько почне отримувати сина по частинах. Спершу відріжуть руку. Не нервувати. Слідчий пояснив, це така тактика. Кіднепери прагнуть відключити у батьків раціональне мислення, залякати. Правоохоронці запропонували підготувати ляльку із грошима. Та Давиденко заявив, не ризикуватиме життям Ігоря. Я приготую тівку. Слідчий намагався з'ясувати, чи є у Давиденка-старшого запеклі вороги, які могли піти на такий жорстокий крок, чи були з кимось бізнес-конфлікти. Михайло Петрович роздратовано відповів, що зараз він бореться за тендер з давнім конкурентом Фуксом. Згадав Давиденко і про свою першу дружину Ірину, матір Ігоря. Жінка зовсім збожеволіла, устряла у секту небесних євангелістів. Там з неї по-чорному тягнуть гроші, зомбують, можливо, накачують наркотиками. Тільки й бубнить одне – дай грошей, дай. А очі шалені, знаєте, як у зомбі.
Небесні євангелісти – тоталітарна релігійна організація. Засновник – пастор Офолабі. Справжнє прізвище – Леонід Костенко. Відбував покарання за здирництво. За оперативною інформацією, деякі учасники секти зникають на тривалий час. Офолабі вимагає у родичів кошти за їх повернення. Але притягти Костенка до кримінальної відповідальності не вдалося. Сектанти свідчать, що з власної волі перебували в аскетичному усамітненні у кам'яних печерах. Пастор Офолабі жив у будинку за високим парканом. Потрапити всередину могли тільки обрані члени його секти. Оперативники вирішили це питання технічно. Підняли в повітря квадрокоптер. На екрані монітору вони побачили пастора. Той стояв посеред двору, здійнявши руки до неба, щось шепотів. Дивись, капелюх як викрадачів. Так. Ти живий? Хтось кричить. Поліція, будинок оточено. Відчиняй! Поліція! Вже за хвилину двері відчинив переляканий власник помешкання. Тремтячим голосом Офолабі запитав, що потрібно візитерам. Нічого не відповівши, оперативники відтіснили пастора і увірвалися у двір. Забігши до комори, Тур'янчик побачив закривавлену спину юнака, підвішеного мотузками до стелі. Придивившись уважніше, опер зрозумів – це не Ігор. Тур'янчик витягнув непритомного юнака на свіже повітря і взявся приводити його до тями. Офолабі пояснив, що це Амадей – учень, який проходить перший рівень духовного очищення через фізичні тортури. Пастор запевняв, Амадей сам благав його про таку екзекуцію. Врешті юнак оговтався. На його обличчі блукала пришелепкувата усмішка. Амадей підтвердив слова духовного пророка. «Я бачив Бога!» Тебе б самого ременем забити, сволото. Оперативники доповіли слідчому, що версія про причетність пастора Офолабі до викрадення Ігоря не підтвердилася. Максимов наказав підлеглим їхати до Давиденка-старшого. Справжні викрадачі надіслали листа з інструкціями. Давиденку наказали сісти у непримітну машину середнього класу і їхати трасою до виїзду з міста. Дорогою батько отримає нові вказівки. Викрадачі попередили, якщо вони помітять хоч якийсь підозрілий рух або присутність поліції, угода автоматично скасовується з усіма згубними наслідками. Це маячок. Не треба. Я боюся сина. Це задля вашої безпеки. Оперативники ледве переконали Давиденка підстрахуватися. У сумці з грошима сховали GPS-прилад. Встановили такий в салоні автомобіля бізнесмена. Максименко попередив, коли Михайло Петрович отримає SMS-повідомлення або електронного листа, має прочитати його вголос. Не поспішати, рухатися повільно, аби оперативники мали час зреагувати. У
Отримавши повідомлення від викрадачів, Давиденко з'їхав на узбіччя. У СМС було лише три речення: зупинитися біля в'їзду на Старий міст, скинути сумку донизу на розстелене біле простирадло, їхати додому. Забувши про наказ слідчого, бізнесмен щосили утиснув педаль газу і помчав до мосту. Куди він попер? Як голий влазить. Оперативникам знадобилося кілька хвилин, щоб оточити місто. За мною! Малов і Дурянчик кинулися вниз. Проте було пізно. Сумка із грошима зникла. На екрані планшета поліцейські побачили сигнал маячка, що стрімко віддалявся в зарості дерев та кущів. Цей факт викликав неабиякий подив, адже у тій стороні не було проїзних доріг. Суцільна промислова зона, смітники, звалище металобрухту. Оперативники рвонули слідом. На ходу віддали наказ іншим групам блокувати район, перекрити шлях викрадачам. Об'єкт зупинився. Туди. Малов та Турянчик блукали занедбаною промзоною, аж поки не вийшли до будівельного майданчика. Побачили чоловіка, що стояв навколішки біля сумки Давиденка. Він рився в ній і щось гарячково ховав за пазуху. Руки вгору! Обережно повертаємось! Коли чоловік виконав наказ, оперативники ледь не очманіли. Перед ними стояв замурзаний безхатько в обідраному одязі. За пазухи в нього стирчала пляшка горілки. Хлопці, не бийтесь, забирайте свою пляшку. Малов перевірив сумку, грошей в ній не було. Тільки банка тушонки, хлібина. Де ти її взяв? Бухнувшись на коліна, бомж став хреститися і божитися. Якийсь хлопець дав йому 100 гривень. Назвав адресу, куди треба віднести сумку. Але, побачивши пляшку і закуску, волоцюга вирішив привласнити усе. Понімаєте, в мене скоро іменини. Не вбивайте мене. Я вас благаю, я її знайшов. Розлючені провалом оперативники намагалися з'ясувати, як виглядає молодик, у що вдягнений. Але безхатько виявився поганим свідком. Він тільки кліпав очима і бубонів. Чорні штани, чорна куртка, чорні черевики. Волосся яке! Чорне! Повернувшись до мосту, Малов і Турянчик доповіли слідчому. Викрадачі обкрутили їх круг пальця, передавши сумку безхатьку. І поки вони, як біснуваті, ганялися за волоцюгою, злочинці спокійно утекли з грошима. Так, не впадати в паніку. Експерт-криміналіст Завальський буквально на колінах облазив кожен метр берега. Огляд простирадла не дав результатів. Звичайне, старе. Невдовзі Завальський знайшов на глиняному ґрунті кілька чітких відбитків велосипедного протектора. Дуже незвичайний малюнок, ось подивіться. Сліди свідчили, що велосипедист тривалий час провів під мостом. Оперативники тут же згадали, з якою шаленою швидкістю віддалялась сумка з GPS-приладом. Сфотографувавши протектор, Завальський забив сканований малюнок у комп'ютер. Програма почала порівнювати фото з іншими протекторами. Невдовзі на екрані з'явився результат. Із матеріалів справи. Велосипед з такими протекторами шин призначений для фрірайду, даунхілу, гонок по пагорбах. Особливий різновид гірського байку. Ціна може сягати вартості автомобіля середнього класу. У зв'язку з цим подібні байки зустрічаються дуже рідко.
Правоохоронці йшли промзоною, відшукуючи на землі знайомий малюнок протектора. Водночас намагалися знайти хоч якихось свідків, щоб бачили велосипедиста. Однак дарма, покинутою промзоною вешталися лише здичавілі собаки та коти. Оперативники вже втратили надію. Несподівано Туріанчик завмер і підняв руку. Малов також застиг на місці. Поблизу напів розваленого гаража правоохоронці помітили хлопця, який затято гатив по металевій рейці. Молодик назвався Федію Механіком. Згадав велосипедиста, який пронісся повз нього десь півтори години тому. Крути в нього байк. Ріпшифти, двохпідвіз, подвійні ободи. Виявилося, що механік сам любитель двоколісних. Саме тому добре запам'ятав байк, на якому їхав незнайомець. Чорного кольору, надлегка червона рама, амортизатори на кожному колесі, червоні шпиці. Федір розповів, що велосипедист подався в сторону річки. Оперативники продовжили пошуки. Невдовзі до них приєднався слідчий Максименко. На березі річки сліди шин остаточно обірвалися, однак знайшлися інші відбитки – від нижча човна. Судячи з усього, далі зловмисники відчалили саме на ньому. І ми, як то кажуть, приплили. Зазвичай упевнений у собі, вдягнений з голочки бізнесмен за якусь добу постарів років на 10. Давиденко мало не щохвилини підходив до комп'ютера, перевіряв, чи немає повідомлень від викрадачів. За те, що повідомив поліцію, твій син помре. Побачивши ніж біля горла Ігоря, Давиденко ледь не зомлів. Він не міг повірити, що сина можуть вбити у нього на очах. Але вже за мить викрадач відштовхнув хлопця. Заявив, що за невиконання наказу батько оштрафований на 200 тисяч доларів. В тебе ще 200 тисяч, ти мене зрозумів. І без фокусів, і ніяких ментів. Ми чекаємо. Гроші він повинен зібрати за добу. Життя сина в твоїх руках. Переляканий Давиденко наказав охоронцям мовчати про це відео і нічого не говорити слідчому й оперативникам. Про це відео ніхто не повинен знати, особливо слідчі. Ти зрозумів? Дармоїди. Пошуки гірського байка чорного кольору з червоними елементами через веломагазини результату не дали. Таких в продажу ніколи не було. Невдовзі правоохоронці дізнались, що у місті є клуб любителів фрірайду і даунхілу. Терміново опитали членів цього клубу. Із матеріалів справи фрірайдери засвідчили, що байк чорного кольору із червоними елементами конструкції належить 28-річному Дмитру Кулінічу. Після важкої травми ноги хлопець припинив брати участь у клубі. Виявилось, що Кулініч мешкає у приватному будинку біля річки, має моторний човен. Приховане стеження за будинком Кулініча зміцнювало підозри правоохоронців, що його господар причетний до викрадення Ігоря Давиденка. Швидше за все, сина бізнесмена тримали у сараї. Виявили оперативники і другого злочинця – кремезного хлопця. У нього ствол за поясом. Викрадачі явно поспішали, кудись збиралися. Розуміючи, що далі зволікати небезпечно, слідчий Максименко віддав наказ штурмувати. У
охороняти. Хлопче, отямся, хлопче, отямся. Пийте, пийте. Правоохоронці встигли вчасно. Ще кілька хвилин зволікання, і Ігор задихнувся від нестачі повітря. Тим часом Максименко оглянув сумку із грошима. Виявив 700 тисяч доларів. Роздратований слідчий зрозумів, викрадачі витягли з Давиденка старшого додаткову суму. Та сина й не думали повертати. Синку, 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 боже, синку, живий. На силу стримуючи гнів, Максименко прохрипів, що своєю самодіяльністю батько ледь не зірвав операцію поліції. Відвівши погляд, бізнесмен виправдовувався, розгубився, боявся за життя сина. Кинувшись до сумки, Михайло Петрович дістав пачку доларів. Хлопці, беріть, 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 хлопці, мало, ще вам, хлопці. Залиште собі. Хлопці, на вихід. Під час першого ж допиту Дмитро Кулініч зізнався у викраденні людини. Розповів про мотив такого вчинку. Виявилося, що Ігор Давиденко півроку тому відбив у нього кохану дівчину. Марина не приховувала. Надала перевагу мажору через гроші. Хотіла розкішного життя. Але казка швидко скінчилась, Ігорові набридла нова пасія. Мажорчик поматросив Маринку. Дівчина намагалась відновити стосунки з Дмитром, але він не пробачив зрадницю. Саме тоді Кулініч з гіркотою зрозумів – життя належить багатіям. Усі інші – покидьки, не потрібні. Вирішив одним пострілом вбити двох зайців, помститись Ігорю і заробити на цьому шалені гроші. У компаньйони взяв Льоху, друга дитинства. Олексій Туптало мав неабиякий кримінальний досвід. Відсидів у колонії за крадіжку машини. Після отримання 500 тисяч Кулініч пропонував придбати підроблені документи, тікати за кордон. Але ненажерливий Туптало вирішив ще подоїти бізнесмена. Із матеріалів справи Дмитра Кулініча засудили до 10 років позбавлення волі. Та він не відсидів і двох місяців. Під час робочої зміни Кулініча привалило балкою. Офіційна версія смерті – порушення правил техніки безпеки. Але з оперативних джерел стало відомо – Кулініча замовили. Виконавець вбивства на прізвисько Куля отримав 10 тисяч доларів.